найгучніша міжнародна подія, яка стосується безпосередньо нашого регіону, Східної Європи і наших кордонів. Це не лише блокада кордону між Польщею і Україною, а це також дивні спроби потуги, власне, невизнаної Придністровської Молдовської Республіки, цієї сірої зони на межі між Україною і Молдовою, звернутися по захист до Москви. Було анонсовано з'їзд депутатів, так званих депутатів всіх рівнів у невизнаному Придністров'ї трохи раніше. Згодом думали, гадали, лунали різноманітні припущення про зміст цього з'їзду і заяви, які будуть там лунати, адже очікувалось навіть можливе звернення цих так званих депутатів до Путіна, аби той приєднав Придністров'я до Росії, але цього не сталося. Зрештою, як українська воєнна розвідка і прогнозувала, що цього не буде, власне, звернення до Путіна із таким проханням від Придністров'я. Однак, все ж таки зверталися до Москви, до Росії, як до своїх заступників, так звані депутати, заступників у сенсі захисників, так, інтересів, депутати Придністров'я. І от вони на цьому з'їзді, який відбувся вчора, ухвалили заклик до Росії з проханням захисту від тиску Молдови на території Придністров'я. Звернення це адресували до Ради Федерації Російської Федерації і до Держдуми РФ, попросивши їх про заходи для захисту Придністров'я в умовах посиленого тиску Молдові. У заяві ці придністровські так звані депутати стверджують, що Кишинів розпочав проти Придністров'я економічну війну і мають на увазі скасування певних митних пільг, які багато років існували, і також кажуть, що відбуваються якісь блокування перемовин із Тирасполем, не хочуть у Кишиневі чути, так би мовити, цю так звану республіку. Хоча це законні території Молдови, як ми знаємо, які просто за сприянням Росії, на жаль, були фактично окуповані російським нібито миротворчим контингентом, але по суті російська армія там була присутня, і було створено таку квазідержаву, насправді просто мафіозну структуру, яка є сірою зоною для контрабанди між Україною і Молдовою, і з того, по суті, значною мірою і живе. Ну і мешканці цього регіону мають там по декілька паспортів, в тому числі російські дехто має, українські, молдовські, румунські тощо. Тобто насправді там фактично є територія без жодного закону і права, причому на території Європи між двома країнами, які отримали кандидатство до Європейського Союзу, Україною і Молдовою. Отже, ці так звані депутати звернулися і до ОБСЄ, СНД, Європарламенту, Міжнародного комітету Червоного Хреста і Генсека ООН, тобто не лише до Росії, до Москви, з проханням вплинути на владу Молдови і повернути її у русло адекватного діалогу. Отже, це такий сьомий подібний захід у Тирасполі вже в історії відбувся з'їзд придністровських депутатів усіх рівнів. Попередній такий захід відбувався ще у 2006 році, як пише якраз молдовська преса. Ну і ці побоювання, які лунали перед з'їздом про те, що депутати будуть закликати Москву приєднати невизнаний регіон до Росії, вони не виправдалися. От в українській розвідці, воєнній розвідці коментують якраз підсумки, результати цього з'їзду. Росія не отримала бажаного від з'їзду депутатів Придністров'я. Прокоментував ситуацію Андрій Юсов, представник українського головного управління розвідки Міноборони України, і заявив, що за результатами цього з'їзду так званих депутатів усіх рівнів Росія фактично розчарована і не отримала очікуваного бажаного результату у даній ситуації, адже всі потуги Москви були спрямовані на зовсім інше звернення, а саме у форматі «Путін, введи війська і приєднай нас до Росії», але цього не сталося. По суті, це інформаційна і політична російська поразка, на думку представника українського ГУР. І от наміри Москви не виправдалися цього разу. Молдова ж реагує так, що все одно всі заклики цих депутатів придністровських є пропагандистськими і фактично не мають жодних підстав ці так звані політики звинувачувати Молдову у будь-якому тиску та економічній війні. В Україні ж, якщо коротко, наші дипломати, то і Міністерство закордонних справ реагують і коментують цю ситуацію доволі стримано і закликають до вирішення конфліктів між Кишиневом і Тирасполем без зовнішніх втручань.